В Вінниці нарешті розпочали ремонт входу підземний перехід біля ринку Урожай, тому що бачимо, ось ця плитка від часу і від атмосферних опадів почала ввалюватись під ноги, а може навіть на голову комусь. Тому зараз ось триває ремонт. Бачимо, хлопці почали цю частину. Ось в такому стані цей вхід. Дійсно він давно вже напросився до ремонту.